Якісні освітні послуги для кожного – гасло інклюзивно-ресурсного центру, що вже понад рік діє в Ужгороді. Мета центру – допомогти діткам з особливими потребами та певними вадами стати повноцінними членами соціуму. Робота таких центрів запланована у кожному районі області. Їх відкривають у рамках загальноукраїнського освітнього проєкту «Інклюзивна освіта. Рівень свідомості нації». За словами педагогів, тільки забезпечивши рівний доступ всіх дітей до якісної освіти, забезпечивши права на охорону здоров'я та соціальні послуги, можна збудувати в Україні справжнє європейське суспільство. В Ужгородському інклюзивно-ресурсному центрі всі заняття відбуваються у формі гри. Уроки переважно індивідуальні, програму розробляють для кожної дитини окремо. Головне завдання педагогів – навчити дітей базовим навичкам і допомогти їм адаптуватися у звичному суспільстві. Фактично, наше завдання – підготувати дитину до соціуму, тому що ми готуємо дітей не тільки до навчання в школі, але ще й до садочку. У нас є трьохрічні діти, які адаптовуються і приходять сприймати, починаючи з того, що дитина вчиться просто сидіти і працювати з дорослою чужою людиною. Добре, складно, але я в тебе вірю, ти зможеш. Уважно. Тут, у центрі, за рік роботи заняття відвідали 180 діток віком від 2 до 18 років. Спектр відхилень надзвичайно великий. Хтось потребує всього кілька занять, комусь потрібно кілька місяців для того, аби почати довіряти педагогам. У мене є діти з ЗПР, у мене є діти з ДЦП, у мене є діти з розумовою відсталістю, у мене є діти з затримкою мови, у мене з раннім дитячим аутизмом, з аутизмом, розладами аутичного спектру. Настільки широка, всі діти з особливими освітніми потребами. Все, що можна сказати в цих трьох словах, всі діти – це наша категорія. Крім психологів, з дітками працює ще і ряд фахівців-дефектологів. Логопеди зазначають, мовні вади найчастіше визначають у віці 3,5 років. Аби їх виправити, комусь достатньо півроку, а комусь і втричі більше часу потрібно навіть для незначних покращень. За словами фахівців, значно пришвидшує цей процес і постійна робота вдома. Важливо, аби з дітками займалися і батьки. Якщо це є прості порушення мовлення, можливо, достатньо півроку походити на постановку, якщо є це прості. Якщо вже це є складні, так як в нас є досить складні дітки з різними нозологіями, ну це вже треба багато часу, щоб працювати, щоб був результат. Будь-який результат, якщо з дитиною тут займаються і, відповідно, якщо батьки докладають до цього багато зусиль, відповідно, результат є. Наразі в центрі працює всього 5 фахівців. Ще є 5 вільних вакансій. За словами освітян, в області справді брак не дефектологів. Вони вже звернулися до Ужгородського національного університету і у виші відкрили нові спеціальності з навчання таких спеціалістів. В нашому центрі перевага йде на спеціальні професії, тобто олігофренопедагог, вчитель-дефектолог, олігофренопедагог, який у нас є. Знову вчитель-реабілітолог, знову спеціальний педагог. Да? Вчитель-логопед – це є вчитель-логопед і практичні психологи. Їх не вистачає взагалі по Україні і взагалі в нашому регіоні. І ми дуже розраховуємо, що наш Ужгородський національний університет все-таки випустить фахівців, але ці молоді студенти, да, вони, які навчаються, вони зараз на другому курсі, тому нам ще 3 роки треба їх чекати. Центри розроблені за європейським зразком. Тут навчають діток із фізичними і з психологічними вадами. Більшість занять проходять у формі гри і спрямовані на підвищення самооцінки, розвиток дрібної моторики, адже від цього залежить і мова дитини, і її фізичні можливості. Такі ось є динозаври цікаві. Теж рахунок, так? Тому що дитині дуже важко співвідносити число і цифру. Так? От, тут є 7 динозаврів, ми складаємо 7 динозаврів, так, в коробочку. От таке, наприклад. Там за кольором, сортування за кольором, це вже є і сортування за кольором, так? Можна вчити кольори. Ще в мене є така вага, дуже дітки люблять, вага, де можна, я собі так вчу, багато-мало, так, як дитині пояснити, от багато, наприклад, і мало. Ми складаємо, тут багато складаємо, а тут складаємо мало, так вчимо. Також на цих фігурках можна рахувати, теж вчити кольори. На жаль, з кожним роком діток з вадами стає все більше, тому важливо вчасно надати їм допомогу і соціалізуватися, аби вони не тільки почували себе повноцінними членами суспільства, але й на практиці були ними.